сестри, місто Магнолій чи туристичне, а можливо промислове, ба навіть колиска культури і патріотизму. Про брендування як невід'ємну складову будь-якого успішного міста говорили представники влади, громадські діячі, активісти та професіонали в цій сфері. Останні – це команда «Брендвілла», які приїхали на запрошення до Стрия, щоби дати критичну оцінку місту і вдало припіднести його іншим. Як саме вирішували за круглим столом у стінах Народного дому? Це не просто вироблення логотипу, скажімо так, як Adidas чи Nike. Розробляється цілий портфоліо своєрідний. Я би навіть сказав, що це свого рідного. Вони одночасно пропонують стратегію свого роду розвитку, отримавши всю інформацію, тобто отримавши багаж, з ким ми були, які ми є і які перспективи вони бачать для нас. Там, чи це, можливо, буде пов'язано з нашою річкою Стрий, як я вже казав, так? Чи це буде якийсь спортивний напрям, культурологічний і так далі. Це буде цілий набір, починаючи від те, що ви сказали, від емблеми, як такої, яка буде відображена логотипчик скрізь, який буде пропонований і на ручках, там, і на значках, і на машинах, і навіть на різного роду вивісках, так? І закінчуючи різного роду заходами в тому числі. Тарас Доненко, керівник проекту, каже, наразі його команда збирає необхідну інформацію. Все те, що в повній мірі допоможе розробити стратегію, яка б задала правильний вектор розвитку. Досвіду в цьому питанні у них доста, адже брендуванням займаються не один рік. Тут нам що сподобалось, тут якось спокійно, компактно і затишно. Це класно. Трошки, ну, буває в цих центральних районах, вивіски хаотичні, да, вони то дещо псують зовнішній вигляд, тому що дуже багато всього. А от сам, ну, на нашу думку, потенціал гарний, тому що от дівчата кажуть, ну, ми бували в інших містечках, начебто теж старе, але нема оцього от, ну, духа якогось. У Брендвілле готові створити власний бренд і дати нашому місту, можливо, навіть нове обличчя, більш цікавіше та презентабельніше. Те, яке б зацікавило не лише туристів, а й інвесторів. Що з того вийшло, громада дізнається від брендологів трохи згодом.